мої вітання. На телеканалі ТСА-1 прогноз погоди на понеділок, 31 грудня. У народі існує повір'я: синиці вранці пищать, й до будинку туляться, чекай похолодання. Вночі морозу. А на часі коротко про погодні умови на Закарпатті в останній день пророчого 2012 року. Першого грудня серед іменинників Михайла. Вітаємо вас зі святом. Нехай вас супроводжує безхмарне небо та сонячна погода. А зараз дізнаємось про погоду в місті Ужгороді. А зараз до вашої уваги погода в райцентрах нашого краю на 31 грудня. Дивимось уважно, щоб знати, до чого готуватись. Більше посміхайтесь, не дивлячись на те, що на вулиці зима. Дякую вам за увагу. До зустрічі вже завтра.